У країнах Євросоюзу дітям до 16 років можуть заборонити користуватися Facebook, Snapchat або будь-якими іншими меседжерами без згоди батьків. Таке рішення може бути прийняте наприкінці тижня. Комітет Європарламенту зі свободи та внутрішніх справ розглядає зміни, які можуть підвищити цифровий вік з 13 до 16 років. До правил про захист даних в Європі внесли наступну поправку. Обробка персональних даних дитини у віці до 16 років може бути законною тільки, якщо дається така згода уповноваженим власником батьківської відповідальності над дитиною. У Новій Зеландії на референдумі щодо нового прапора країни громадяни віддали перевагу варіанту «срібна папороть» у чорно-біло-синій гамі. Відповідні результати першого етапу референдуму, на якому пропонувалося 5 варіантів дизайну прапора, оприлюднила виборча комісія Нової Зеландії. Автором цього дизайну є Кайл Локвуд. Він вже запропонував і другий за кількістю отриманих голосів варіант прапора Нової Зеландії «срібна папороть» у червоно-білому і синьому кольорі. У Сполучених Штатах Америки вирішили зобов'язати всіх власників дронів зареєструвати їх. Про це рішення авіаційної адміністрації повідомляє The New York Times. За даними авіаадміністрації, в період різдвяних свят в США очікується купівля близько 700 тисяч нових безпілотників. Чиновники запевняють, що нові правила вводять виключно для того, щоб отримати можливість працювати з власниками для безпечної експлуатації апаратів. Генпрокурор України Віктор Шокін за рекомендаціями конкурсних комісій призначив 154 керівники місцевих прокуратур із 155 посад. Про це повідомили в ГПУ. Не відбулося призначення керівника однієї з одеських місцевих прокуратур, оскільки рішення Одеської конкурсної комісії від 20.11.2015 про відбір кандидатів на посаду керівника прокуратури скасовано постановою Одеського окружного адміністративного суду. Спроби уряду призначити співкерівників Національної агенції з запобігання корупції, які йому підконтрольні, можуть зірвати безвізовий режим з Європейським Союзом. Про це йдеться в статті «Два кроки від безвізового режиму про причини та наслідки скасування безвізової доповіді», яка, як відомо, в неділю було призначено 3 з 5 співкерівників НАЗК. Двоє з них пов'язані особисто з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Польща надасть Україні валютний своп на 1 мільярд євро. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час зустрічі з польським колегою Анджеєм Дудою. За його словами, відповідні домовленості були досягнуті між главами нацбанків двох країн. Було проведено переговори між главами Нацбанку України і Польщі пані Гонтарею і паном Бєлкою. Було досягнуті домовленості про відкриття кредитної лінії свопу на 4 мільярди злотих або 1 мільярд євро, сказав він. 14 учасників антитерористичної операції з Рівненщини, які здобули професію водій автотранспортних засобів категорії «Б», вже завершили навчання, повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Десятеро з них – у рамках державної бюджетної програми «Заходи соціальної та професійної реабілітації учасників антитерористичної операції». Протягом понад одного місяця вони навчалися в Олександрійському відділенні Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. За цей час чоловіки добре вивчили будову автомобіля, правила дорожнього руху та здобули навики з практичного водіння, що й продемонстрували під час кваліфікаційної атестації. Понад 120 юних боксерів з Рівненської, Хмельницької та Волинської областей побували на Острощині. Усі вони стали учасниками першого відкритого міжобласного турніру з боксу, який відбувся 12-13 грудня. Його присвятили пам'яті заслужених тренерів України, жителів Острога Віталія Мартиненка та Юрія Тончука. Протягом двох днів хлопчаки віком від 12 до 16 років змагалися у 36 кваліфікаційних боях. За результатами їх відбулися півфінальні та фінальні бої. В рамках турніру було розіграно 33 комплекти нагород. Юні спортсмени з села Грем'яче Острозького району здобули 3 перших та других місця. 17 військовослужбовців оперативного командування «Захід» закінчили курси військової підготовки. У Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного вперше відбувся урочистий випуск рядових і сержантів з вищою освітою. Військові відтепер мають право обіймати офіцерські посади та отримати звання молодшого лейтенанта. Протягом 3 місяців слухачі цих курсів отримують ґрунтовні знання, які дозволяють їм стати ефективними командирами у майбутньому. Більшу частину часу слухачі провели на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки, закріплюючи свої знання на практиці.